Із прадавніх часів людство дивилося на небо. Воно бачило в ньому дім богів, джерело світла, полотно для зірок і недосяжну лякаючу таємницю. Із прадавніх часів людство прагнуло доторкнутися до цього неба. На плато Гізи воно зводило величні піраміди, кам'яні гори, що мали стати сходами для душ фараонів на їхньому шляху до зірок. У Месопотамії воно будувало спіральні зикурати, намагаючись піднятися до самих богів. Але в серці Європи, в епоху, яку ми звикли називати темною, народилася найсміливіша мрія – не просто дістатися до неба, а збудувати його кам'яне відображення на землі. Це була епоха великих соборів. По всій Європі, від Франції до Богемії, міста змагалися між собою, намагаючись звести храм вищий, світліший і величніший за храми сусідів. Це були не просто релігійні споруди. Це були декларації могутності, символи багатства і, найголовніше, вираження непохитної віри цілих поколінь, які починали будівництво, знаючи, що не доживуть навіть до середини процесу. Вони будували не для себе, вони будували для вічності. Існують будівлі, що кидають виклик небу. Вони пронизують хмари, ніби намагаючись доторкнутися до вічності. Але є одна вежа, один шпиль, який піднявся вище за всіх. Він відомий як палець Бога. Це Ульмський собор, найвища церковна вежа на планеті Земля. Але його історія – це не розповідь про рекорди висоти. Це епічна сага про неймовірну впертість цілого міста, що тривала понад 5 століть. Це історія про те, як крихітний птах навчив людей інженерії. І це дивовижна драма про те, як кам'яний гігант, збудований самими громадянами, став їхнім єдиним порятунком, коли їхнє місто перетворилося на вогняне пекло. Це історія про те, як віра, втілена в камені, може виявитися сильнішою за час і навіть за саму війну. Чому готичні собори Європи так сильно впливають на нас? Це не просто архітектура, це справжня архітектурна магія. Високі, стрімкі склепіння, що змушують підняти голову догори, величезні вітражі, що перетворюють сонячне світло на містичне сяйво, та складна символіка, закладена в кожному камені. Це місця сили, що мають потужну духовну енергетику. Вони були спроєктовані так, щоб викликати у людини стан благоговіння, щоб нагадати про вічність на противагу швидкоплинності людського життя. І Ульмський собор – це, мабуть, найвища нота в цій величній готичній симфонії. Наша подорож починається у 14 столітті, у вільному імперському місті Ульм. Це був багатий торговий центр, мешканці якого пишалися своєю незалежністю. Але у них була проблема. Їхня головна парафіяльна церква знаходилася за міськими стінами. У часи облог та війн громадяни були відрізані від свого храму, що було немислимо для середньовічної людини. І тоді, у 1377 році, 10 тисяч мешканців Ульма прийняли зухвале, майже божевільне рішення – збудувати новий власний собор усередині міських стін і збудувати його більшим і величнішим за будь-який інший у регіоні. Це був проект, народжений не волею короля чи єпископа, а волею простих громадян. Неймовірна історія впертості, що створила палець Бога, почалася саме з цього спільного рішення. Це була декларація незалежності, втілена в камені. Цей готичний довгобуд став справою честі для вільних громадян Ульма, які самі фінансували це будівництво. Кожен камінь цього собору був оплачений їхньою працею, їхніми пожертвами та їхньою непохитною вірою у власні сили. Але що ховалося під землею, на якій вони збиралися будувати? Легенди Ульма говорять, що місце, обране для собору, здавна вважалося особливим, можливо, навіть священним для язичників, що жили тут задовго до приходу християнства. Деякі дослідники припускають, що собор був збудований на перетині потужних геомантичних ліній або ліній Леїв, що створювало в цьому місці особливий енергетичний фон. Таким чином, громадяни Ульма не просто будували церкву, а ніби підключалися до древньої сили самої землі, щоб наповнити свій проєкт не лише вірою, а й природною магією. Імена перших великих архітекторів, що належали до родини Парлерів, оповиті таємницею.
Це була справжня династія геніїв готики, що працювали по всій Європі, від Праги до Мілана. Їхні знання вважалися езотеричними. Кажуть, вони володіли не лише секретами архітектури, а й глибокими знаннями астрології та нумерології, зашифровуючи у пропорціях собору таємні послання. Можливо, кожна арка, кожне вікно тут має не лише конструктивне, а й приховане, сакральне значення, перетворюючи всю будівлю на кам'яну книгу, прочитати яку можуть лише посвячені. Перший камінь було закладено, і робота закипіла. За проектом собор мав стати величним готичним храмом з 3 вежами. Хто були ці середньовічні будівельники, що зводили такі шедеври? Часто їхні імена губилися у віках, але їхня майстерність, що передавалася з покоління в покоління, межувала з магією. Кажуть, що гільдії каменярів володіли таємними знаннями, що сягали часів будівництва храму Соломона. Вони використовували сакральну геометрію, щоб гармонізувати простір і наповнити його особливою енергією. Можливо, таємниці масонів, про які так багато говорять, беруть свій початок саме з цих закритих будівельних лож, де знання про пропорції, світло та акустику цінувалися дорожче за золото. Але на самому початку будівництва сталася подія, що назавжди увійшла в міський фольклор. Кожен великий проект народжує свої міфи, але деякі з них – це не просто казки, а зашифровані послання про кмітливість та дух народу. Так народилася таємниця Ульмського горобця, заборонені легенди та секрети найвищого собору Німеччини. Чому саме ця маленька пташка стала символом такого гігантського творіння? Які заборонені знання вона передала будівельникам, і які ще секрети ховаються за цією, на перший погляд, простою дитячою історією? Давайте зазирнемо за завісою цього знаменитого міфу. Робітники зіткнулися з проблемою. Вони не могли провести через вузькі міські ворота величезні дерев'яні балки для даху. Балки були занадто довгими. Архітектори та інженери ламали голови, аж поки за легендою не помітили маленького горобця. Заборонена легенда найвищого собору Німеччини, таємниця Ульмського горобця, полягає не в магії, а в спостережливості. Пташка будувала гніздо і тримала у дзьобі довгу соломинку. Не в змозі залетіти з нею в отвір прямо, горобець розвернув соломинку вздовж і лише тоді легко проніс її всередину. Це була геніальна підказка від самої природи, інженерна загадка, вирішена найпростішим способом. Будівельники зрозуміли, що балки потрібно заносити не поперек, а вздовж. Цей простий секрет будівництва врятував проект. На знак вдячності на вершині собору мешканці Ульма встановили скульптуру Ульмського горобця. Ця легенда стала символом міста, доказом того, що іноді найбільші проблеми мають найпростіші рішення. Будівництво тривало. Зводилися стіни, росли вежі. Але у 16 столітті сталася подія, що заморозила проект на 300 років – реформація. Ульм став протестантським містом. Потік паломницьких грошей, що йшов від католиків, вичерпався. Політична та економічна ситуація змінилася. У 1543 році будівництво було офіційно зупинене. Понад 3 століття собор стояв незавершеним. Його головна вежа сягала лише 100 метрів. Він був величним, але німим нагадуванням про амбіції, які виявилися сильнішими за можливості. 3 століття – це час, за який народжуються і зникають цілі імперії. А собор в Ульмі просто чекав, доки про нього згадають нащадки тих, хто його розпочав. Так народжувалася неймовірна історія Ульмського собору, зведеного простими громадянами. Його будували 513 років. Це не просто цифра. Це історія десятків поколінь – батьків, дітей та онуків, які вкладали свою віру, працю та гроші у проект, завершення якого вони ніколи не сподівалися побачити. І ось у 19 столітті настав час завершити цю величну справу, віддавши шану своїм предкам. І як у випадку з Кельнським собором, у 19 столітті дух романтизму та національної єдності відродив проект. З появою нових технологій і на хвилі патріотизму німці вирішили завершити свої великі готичні довгобуди.
роботи в Ульмі відновилися. Архітектори, спираючись на оригінальні середньовічні креслення, взялися за найскладніше – добудову гігантського шпиля головної вежі. Символізм в архітектурі тут досяг свого апогею. Шпиль – це не просто прикраса. Це молитва в камені, прагнення до неба. Це зв'язок неба і землі, антена, що мала збирати божественну благодать і транслювати її на місто. Завершення цього шпиля стало справою національної гордості, і ось у 1890 році, через 513 років після початку, було встановлено останній камінь. Вежа Ульмського собору сягнула своєї фінальної висоти – 161,5 метр. Він став найвищою будівлею у світі на той час. Мрія кількох поколінь громадян Ульма, розпочата у далекому середньовіччі, нарешті здійснилася. Усередині собор вражає своєю стриманою протестантською величчю. Тут немає сліпучого золота. Головний скарб тут – це простір, світло і майстерність різьбярів по дереву. Дубові хори, створені у 15 столітті, вважаються одним з найвидатніших шедеврів німецької готичної різьби. Сотні фігур – пророків, апостолів, язичницьких мудреців та сивіл – дивляться на вас з неймовірною деталізацією та психологізмом. Але якщо придивитися уважніше, серед біблійних персонажів можна знайти дивовижних, а іноді і моторошних створінь. Це химери та горгульї, що дивляться на вас з висоти. Це не просто прикраси. У середньовічному світогляді вони виконували дві функції – відлякували злих духів від святого місця і водночас слугували нагадуванням вірянам про жахи пекла, що чекають на грішників за стінами храму. Тут можна побачити фантастичних звірів, демонів і навіть карикатури на реальних людей. Це цілий світ середньовічних страхів та вірувань, застиглий у камені. Особливу увагу привертає одна з найвідоміших скульптур собору – «Людина скорботи» роботи Ганса Мюльшера. Це неймовірно реалістичне та емоційне зображення Христа після зняття з хреста. Але його таємниця не лише в майстерності. Легенда говорить, що обличчя Христа змінює свій вираз залежно від душевного стану того, хто на нього дивиться. Грішник бачить гнівний осуд, той, хто кається, прощення, а людина з чистим серцем – безмежне співчуття. Це не просто скульптура, а містичне дзеркало душі, що змушує кожного зазирнути всередину себе. Але головне випробування для пальця Бога було ще попереду. 20 століття, Друга світова війна. Ульм, як важливий промисловий центр з заводами вантажівок Магерус Дюц та військовими казармами, став стратегічною мішенню для авіації союзників. Мешканці міста жили у постійному страху, щоночі прислухаючись до сирен повітряної тривоги. Над їхніми головами, як мовчазний кам'яний ангел-охоронець, стояв собор, але ніхто не знав, чи зможе він захистити їх від вогню, що насувався з небес. Вогняний апокаліпсис обрушився на місто ввечері 17 грудня 1944 року. Це була одна з найжорстокіших ночей в історії Ульма. Сотні британських бомбардувальників «Ланкастер» з'явилися в крижаному нічному небі. Спочатку вони скинули освітлювальні ракети, так звані різдвяні ялинки, що зависли над центром міста, перетворюючи ніч на моторошний примарний день і позначаючи ціль для наступної хвилі. А потім почалося пекло. Тисячі фугасних та запалювальних бомб посипалися на середньовічні, переважно дерев'яні будинки. За лічені хвилини місто охопила вогняна буря. Температура в епіцентрі сягала 1000 градусів, створюючи ураганний вітер, що засмоктував у полум'я все навколо. Вулиці перетворилися на ріки розплавленого металу та палаючих балок. Здавалося, саме повітря горіло. Люди, що ховалися в бомбосховищах, чули лише безперервний гул, вибухи та моторошний тріск світу, що руйнувався над їхніми головами. Собор опинився в самому епіцентрі цього вогняного шторму. Площа навколо нього була знищена. Палаючі уламки сусідніх будівель, підхоплені вогняним вихором, падали на його дах. Дерев'яні крокви почали тліти. Це був критичний момент. Якби дах зайнявся, вся унікальна дерев'яна різьба
безцінні хори, орган – усе було б знищено. Але тієї ночі на варті стояв головний паламар собору разом з іншими сміливцями. Ризикуючи життям під градом попелу та іскор, вони гасили кожне займання, яке виникало на даху. Їхня відчайдушна боротьба за свій храм стала ще одним неписаним дивом тієї ночі. Коли вранці гул літаків стих, а пожежі почали згасати, ті, хто вижив, почали виходити зі своїх укриттів. Перед їхніми очима постала апокаліптична картина. 80% історичного центру Ульма було стерто з лиця землі. На місці, де ще вчора стояли будинки, були лише димлячі руїни. Місто перетворилося на трюмервюсте – пустелю з уламків. Але крізь сірий, їдкий дим, що застеляв усе, вони побачили його. Неушкоджений, гордий, спрямований у небо шпиль Ульмського собору. Виживання під час бомбардувань було майже повним. Диво Ульма полягало в тому, що коли дим розсіявся, вражені мешканці побачили, що серед тотального руйнування майже неушкодженим стояв він – Ульмський собор. Ця картина, що облетіла весь світ, стала одним з найпотужніших символів надії у найтемніші часи війни. Перед людством постало головне питання, яке й досі викликає мурашки по шкірі – найвища вежа світу. Як палець Бога пережив вогняний апокаліпсис? Було це божественне втручання, про яке шепотіли віряни, дивовижний збіг обставин чи холодний розрахунок пілотів, які використовували шпиль як орієнтир? Давайте спробуємо розібратися в усіх версіях цього неймовірного порятунку, що увійшов в історію як диво Ульма. Усі історії виживання великих споруд змушують замислитися про долю та архітектуру. Чому одні неприступні фортеці падають від одного вдалого пострілу, а інші, як от Ульмський та Кельнський собори, витримують килимові бомбардування? Прагматики кажуть, що пілоти використовували найвищу церковну вежу як орієнтир і навмисно не цілилися в неї. Віряни ж не мали сумнівів. Це було божественне заступництво. Собор, збудований на вірі та пожертви громадян, був захищений вищою силою, щоб стати серцем відродження нового Ульма. Можливо, в цьому і є секрет. Те, що збудовано з щирою вірою, має особливу силу. Але існує й інша, більш похмура версія цього дива. Деякі історики та містики вважають, що собор врятувала не лише віра, а й своєрідне прокляття. Кажуть, що під час реформації, коли собор перейшов від католиків до протестантів, були заховані або знищені деякі священні реліквії. Існує легенда, що останні католицькі монахи наклали на собор закляття. Той, хто спробує зруйнувати цей дім Божий, накличе вогонь на власну голову. Можливо, саме ця темна енергія, а не світла, стала тим щитом, який відвів від собору бомби, спрямувавши всю руйнівну силу на саме місто. Крім того, підземелля собору досі приховують свої таємниці. Хоча офіційних даних про це мало, існують припущення про існування забутих крипт та тунелів, що ведуть у невідомість. Чи зберігаються там досі якісь втрачені реліквії? Чи, можливо, це були таємні ходи для членів міської ради на випадок облоги? Під час повоєнної відбудови міста деякі з цих підземних ходів були назавжди замуровані, забравши свої секрети у вічну темряву. Історія, яку ми знаємо, це лише вершина айсберга. Сьогодні Ульмський собор залишається головним символом міста. І, на відміну від багатьох соборів, він досі є лютеранською церквою, що належить громаді. А його вежа, як і раніше, відкрита для відвідувачів. І кожен, хто наважиться на підйом, стає частиною його історії. Це не просто оглядовий майданчик, це паломництво. Все починається біля непомітних дверей біля основи вежі. Перші кроки по широких, кам'яних сходах. Ти йдеш по колу, і світло з готичних вікон створює на стінах рухомі візерунки. Але дуже скоро сходи звужуються. Камінь змінюється на метал. І починається справжній підйом – 768 сходинок. Це як піднятися на 50-поверховий хмарочос, але всередині середньовічної кам'яної голки. Цей підйом не просто фізичне випробування, це справжня спіральна медитація. Піднімаючись по вузьких гвинтових сходах, ти ніби здійснюєш символічне сходження від земного до небесного. Кожен крок – це зусилля, кожен новий виток
Це новий рівень усвідомлення. Повітря стає прохолоднішим. Звуки міста внизу зникають. Замість них з'являється лише звук твого дихання та гул вітру в кам'яних отворах. Це шлях всередину себе, де є лише ти, камінь і мета попереду. На різних рівнях є невеликі оглядові галереї. Ти виходиш назовні, і від раптового простору та висоти перехоплює подих. Місто внизу здається іграшковим, але це ще не вершина. Останній етап – найважчий. Сходи стають настільки вузькими, що двом людям важко розминутися. Ти йдеш всередині ажурного кам'яного шпиля і крізь отвори бачиш під собою прірву. Це випробовування на сміливість. І ось нарешті фінальний майданчик. На висоті 143 метри. Ти виходиш назовні, і тебе огортає вітер і безмежний простір. Звідси відкривається панорама, заради якої був вартий кожен крок. Весь Ульм як на долоні. Срібляста стрічка Дунаю. А в ясний день на горизонті з'являється зазубрена лінія засніжених Альп. Багато хто з тих, хто подолав цей шлях, говорять про дивне відчуття легкості та очищення на вершині, ніби разом із втомою вони залишили внизу і весь тягар своїх турбот. Це не просто оглядовий майданчик, а місце трансформації. Спустившись з вітряної вершини назад, у тишу та прохолоду собору, починаєш розуміти його подвійну природу. Зовні – це готична ракета, спрямована у космос, а всередині – це цілий всесвіт, сповнений символів, історій та мистецтва, що вимагає уважного, неспішного споглядання. І найнеймовірніший скарб Ульма – це не каміння чи золото, це дерево. Ласкаво просимо до дубових хорів, створених у 15 столітті майстром Йоргом Зірліном-старшим. Це не просто лави для священників, це справжній парламент душ, дерев'яний літопис людської думки, що не має аналогів у світі. Протягом кількох років Зірлін та його команда перетворили тисячі кубометрів дуба на живу енциклопедію свого часу. Понад 100 сидінь, кожне увінчене унікальним бюстом. І тут на нас чекає головний сюрприз. Поруч із біблійними пророками та апостолами на вас дивляться язичницькі мудреці та вчені античності. Ось Піфагор, що тримає в руках теорію гармонії. Ось Птолемей з астролябією, що вимірює рух зірок. Ось римський оратор Цицерон і філософ Сенека. У 15 столітті, на зорі епохи відродження, творці цих хорів наважилися помістити античну мудрість на один рівень з християнською вірою. Це був неймовірно сміливий, гуманістичний жест, що свідчив про широту поглядів та інтелектуальну міць Ульма. Але це ще не все. Під сидіннями у так званих мізерікордіях ховається інший, більш приземлений світ. Тут вирізані сцени з повсякденного життя, байки, прислів'я та сатиричні образи. Ось лисиця, що проповідує гусям. Ось селянин, що витягає скалку з ноги. Це світ гумору, народної мудрості та іронії, що існував паралельно з високою теологією. Ці дубові хори – це справжній зріз середньовічного суспільства з його вірою у високе і любов'ю до земного. Але якщо придивитися уважніше, серед біблійних персонажів можна знайти дивовижних, а іноді й моторошних створінь. Це химери та горгульї, що дивляться на вас з висоти. Це не просто прикраси. У середньовічному світогляді вони виконували дві функції – відлякували злих духів від святого місця і водночас слугували нагадуванням вірянам про жахи пекла, що чекають на грішників за стінами храму. Тут можна побачити фантастичних звірів, демонів і навіть карикатури на реальних людей. Це цілий світ середньовічних страхів та вірувань, застиглий у камені. Особливу увагу привертає одна з найвідоміших скульптур собору – «Людина скорботи» роботи Ганса Мюльшера. Це неймовірно реалістичне та емоційне зображення Христа після зняття з хреста. Але його таємниця не лише в майстерності. Легенда говорить, що обличчя Христа змінює свій вираз залежно від душевного стану того, хто на нього дивиться. Грішник бачить гнівний осуд, той, хто кається, прощення, а людина з чистим серцем – безмежне співчуття. Це не просто скульптура, а містичне дзеркало душі, що змушує кожного зазирнути всередину себе.
Не менш дивовижною є й історія вітражів собору. Більшість з них були зруйновані під час реформації та пізніших перебудов. Але головне, найстаріше вікно хору, створене у 14 столітті, розповідає історію створення світу від книги буття до народження Христа. І воно пережило все. Перед початком Другої світової війни, ніби передчуваючи біду, мешканці Ульма зробили те, що здавалося немислимим. Вони обережно, шматочок за шматочком, демонтували всі найцінніші середньовічні вітражі, включаючи це вікно, і сховали їх у безпечному місці в підвалах міського банку. Коли після бомбардування собор стояв з розбитими, порожніми віконницями, ці скарби були в надійному сховку. Це був акт неймовірної передбачливості та любові до свого мистецтва. Після війни вітражі повернули на місце, але на південній стороні, де руйнування були сильнішими, були встановлені нові вітражі. Вони розповідають вже не біблійні історії, а історію руйнування та відродження самого Ульма. Це шрами, перетворені на мистецтво. А що щодо привидів Ульмського собору? На відміну від замків, де блукають духи страчених аристократів, енергетика соборів інша. Це місце тисячолітньої молитви. Деякі чутливі люди стверджують, що в тиші бічних каплиць іноді можна почути відлуння григоріанських хорів, які давно вже замовкли. Або відчути присутність невидимих монахів, що продовжують свою вічну службу. Це не страшні привиди, а скоріше енергетичні відбитки, застиглі в часі, що нагадують про священну історію цього місця. Акустика собору сама по собі є дивом. Кожен звук тут живе, відбивається від високих склепінь і повертається до вас, ніби шепіт самої вічності. Кажуть, якщо постояти в повній тиші біля центрального нефа, можна почути ледь вловимий низький гул, вібрацію самого каменю, що накопичив у собі енергію мільйонів молитов. І цей процес накопичення історії ніколи не зупиняється. Ульмський собор – це вічний будівельний майданчик. Існує спеціальна організація «Дом Баухетте» або «Соборна майстерня», яка щодня працює над його збереженням. Сучасні майстри-каменярі, використовуючи техніки своїх середньовічних попередників, реставрують пошкоджені фігури, замінюють вивітрені блоки, очищують камінь від бруду століть. Ця невпинна робота – найкращий доказ того, що собор є не застиглим пам'ятником, а живим організмом, що потребує постійної турботи та любові. Це той самий проект, що об'єднує покоління громадян Ульма, як і 600 років тому. Стоячи там на горі, на вітряній вершині кам'яного гіганта або внизу в тиші його величного нефа, розумієш справжню суть цього місця. Це не просто архітектурний рекорд, це не просто церква, це пам'ятник людській мрії. Мрії простих громадян про свободу, віру та велич, яка виявилася настільки сильною, що змогла пробитись крізь 5 століть забуття. Це пам'ятник кмітливості, що побачив у польоті маленького горобця вирішення інженерної проблеми. Це пам'ятник терпінню, що спокійно чекав 300 років, поки про нього згадають знову. І зрештою, це пам'ятник надії, що вистояв у вогні найстрашнішої війни в історії людства, ставши мовчазним доказом того, що світло завжди перемагає темряву. Кожен замок, кожен собор – це не просто каміння. Це книга, написана історією, долями, перемогами та трагедіями. Історія Ульмського собору – це унікальна глава в цій книзі. Глава про єдність, впертість і незламність людського духу. Його стіни пам'ятають усе. Від щебету маленького горобця до гулу бомбардувальників, від тихих молитов середньовічних монахів до захоплених вигуків сучасних туристів. Вони бачили все. Вони пам'ятають усе. І вони готові розповісти свою історію. Потрібно лише навчитися їх слухати. Стіни вміють говорити, і ми знаємо, як їх слухати. Якщо ви прагнете зазирнути за завісу часу та видимої реальності і доторкнутися до найбільших загадок людства, то приєднуйтесь до нашої експедиції. Підписуйтесь на наш канал, і ми станемо вашим провідником у світ, де історія набагато дивніша та цікавіша, ніж ви можете собі уявити. Натисніть на дзвіночок, адже найтемніші таємниці чекають на тих, хто наважиться їх почути.